У Маріуполі планують ввести додаткові обмеження для пасажирів громадського транспорту. У міськраді заявляють, якщо епідситуація погіршиться, то деяких громадян не пустять до автобусів чи тролейбусів. Поки що ж маршрути працюють у штатному режимі з обмеженнями, дійсними для помаранчевої карантинної зони. У трамвайно-тролейбусному управлінні інформацію підтвердили та зауважили. Будуть наслідувати приклад залізничників. Для того, чтобы совершать поездки, пассажирам нужно иметь или сертификаты, или ПЛР-тесты, или справки, которые на сегодня требуются согласно вот этих карантинных норм. Если это будет введено, естественно, в городе Мариуполе мы ограничим перевозку тех пассажиров, которые не имеют данных документов. То есть они не смогут воспользоваться нашим транспортом и будут находить какие-то другие пути передвижения.